Переможемо, дійсно, побачили ми щойно моторошні кадри. Власне, Путін, Російська Федерація не щадить нікого і нічого. Іронуються наші спортивні об'єкти, інфраструктури, зокрема. І про це поговоримо ми із нашим гостем Володимиром Левін, президент футбольного клубу «Десна Чернігів». Пане Володимире, вітаю. Добрий день. Я попрошу прощення у наших зрителей, що буду говорити по-русски. По одной простой с той причине, что не хочу ни в коем случае исковеркать нашу родную українську мову. Так, дійсно. І пан Володимир нам надав, власне, свіжі фотографії стадіону імені Гагаріна у Чернігові, як нині виглядає ця арена, де грає, власне, основна команда футбольного клубу «Десна». Якщо готово, попрошу вивести на екрани. Так, бачимо. Пане Володимире, можете, власне, прокоментувати. Ось на екрані ми бачимо, що фактично зруйнований стадіон. Могу вам сказать, что слезы накатываются на глаза, когда ты видишь родной стадион, на котором играла наша команда. Сегодня достаточно сложно будет вернуться на поле при тех разрушениях, которые нанесены сегодня стадиону Чернигов. Но еще больше разрушений сегодня нанесены городу Чернигов, городу-герою Чернигов, который сегодня борется с российскими оккупантами. Пане Володимире, розкажіть взагалі, коли ось сталося це бомбардування і, власне, окупанти гатили спеціально по стадіону, чи вони стріляли не обираючи взагалі куди? В Чернігові кожен день йдуть обстріли. І, ісходя із тих попаданий, які є в город, окупант не смотрит, куди він стріляє. Вони стріляють як по жилим кварталам, так і по спортивним сооруженням. На вашу професійну думку, як президента клубу, коли, власне, закінчиться війна, як довго знадобиться часу, аби відновити, зокрема, ваш стадіон, взагалі інші арени по Україні, які розтрощені, розбиті? Наскільки, як довго це займе часу, наскільки багато часу і наскільки це буде вартісно фінансово? Про деньги я не могу сегодня говорить. Я не эксперт по поводу постройки такой величины стадионов. Но могу сказать, что по времени строительства, если взять стадион, который сегодня строится в Кривом Рогу, это 1,5–2 года. Поэтому сегодня те разрушения, которые причинил нам агрессор, а информация о них составляет, это уже более 10 миллиардов долларов. Это, ну, огромное время и огромные силы, которые понадобятся нашему народу на восстановление. Ось, власне, нині через військові дії призупинили українську прем'єр-лігу. Як ви вважаєте, коли закінчиться війна? Наскільки ще ми будемо адаптовуватися до цих мирних умов? Через який час взагалі зможемо відновити наш чемпіонат і знову наші хлопці вийдуть на поле? Ну, я не можу сказати, тому що чемпіонат приостановлен на місяць. А по восстановлению инфраструктуры и возврату команд, которые должны будут играть, я думаю, что после окончания военных действий это не менее 3-4 месяцев. Угу. Власне, ще хочу додати інформацію з приводу спортивних санкцій, які увесь цивілізований світ запровадив проти Російської Федерації. Власне, ФІФА та УЄФА відсторонили російські клуби та збірні від участі в міжнародних змаганнях. Крім того, російські арбітри не працюватимуть на єврокубкових матчах. У росіян відібрали такі престижні події, як фінал Ліги чемпіонів у Санкт-Петербурзі, гран-прі Формули-1 та чемпіонати світу з різних видів спорту. Тим часом, через війну в Україні ФІФА перенесла матч України-Шотландії у відборі на чемпіонат світу на червень замість 24 березня. А Росії на цій стадії не шукатимуть заміну. Польща напряму потрапила до фіналу стиків за чемпіонат світу. Тому 29 березня зіграє із переможцем пари Швеція-Чехія. На вашу думку, наскільки вагомі і ефективні ось ці санкції, ось ці обмеження, наскільки справедливі взагалі щодо російської футбольної збірної, щодо російських спортсменів? Взагалі, тому що нині паралімпіада відбувається, росіяни, як ми знаємо, відсторонили. Всі ці речі несуть окрему суть, тому що люди не слышать. Ті, які знаходяться там, у них своє інформаційне поле. І сьогодні ми не можемо достучатися другим образом в їх інформаційне поле. Наприклад, асоціація дзюдо, Всемирна асоціація дзюдо лишила Путіна всіх його званій.
Это называется «стучались к нему». Для того, чтобы каждый человек в России понимал, что мы стучимся к нему, что есть агрессия против Украины. Других механизмов не существует. Поэтому это единственный правильный механизм, который сегодня применяется. Як ви вважаєте, колись через багато років, чи зможе збірна України зіграти зі збірною Росії? Я не можу відповісти на цей вопрос, але сьогодні точно між нашими збірними ігри бути не може. Угу. Власне, з приводу росіян і що ми не можемо до них достукатися. Власне, коли почалася війна, деякі українські футболісти продовжували грати в Російській Федерації. Зокрема, на той момент грали там Іван Ордець, Ярослав Ракицький, власне, Андрій Воронін тренував. І ось футболісти розділилися на таких два табори. І, власне, Андрій Воронін і покинув Російську Федерацію, коли почалася війна, і розірвав контракт, власне, який підписав за один день до початку війни. Ярослав Ракицький також пішов з «Зеніту». А є, наприклад, інша сторона медалі, коли Анатолій Тимощук, наш луцький хлопець, так би мовити, продовжує тренувати «Зеніт», продовжує мовчати про те, що відбувається в Україні. І ось, власне, Українська асоціація футболу запропонувала позбавити його взагалі усіх звань, титулів. Його також луцький мер, власне, хоче позбавити почесного звання громадянина їхнього міста. Що ви можете сказати про ось таких футболістів, які ніби заплющують очі на те, що в Україні відбувається? Ви знаєте, кожен українець должен бути патріотом. И действия, которые не связаны с патриотизмом, должны рассматриваться и расцениваться только так. Я считаю, что патриотизм сегодня украинский – это первоочередная задача, которая должна быть. Сегодня очень многие люди выехали из Чернигова и из города Киева, потому что патриотизм, к сожалению, он не находится на том уровне, на котором должен находиться. Но в основе этого патриотизма должна находиться какая-то единая национальная идея. Эти бы люди бы не уехали с территории города Киева, с территории города Чернигова, если бы они помнили, что каждый клочок земли, согласно 13 статье Конституции и украинского паспорта, принадлежит ему, что ему не нужно защищать только его дом. Ему нужно защитить сегодня всю нашу страну, все наши границы. И поэтому, если человек имеет украинский паспорт, он должен обязательно быть связан со своим государством. И мы должны сегодня подойти к понятию единой национальной идеи, которая бы это связала. Ось, зокрема, багато українців, які і тут перебувають, і за кордоном грають, коли почалася війна, почали допомагати, власне, нашій армії. Вони там і записують відеозвернення до Путіна, і займаються волонтерською діяльністю. Ось, власне, ви говорили, що один із ваших тренерів також доєднався до лав територіальної оборони. Да, тренер Ю-19 сьогодні Анатолій Зуб, він є сьогодні членом територіальної оборони. Я считаю, что он патриот. Он сегодня пришел для того, чтобы защищать свою родную землю, свой родной город Чернигов. Власне, хочу ще нагадати, що і Андрій Шевченко, наш колишній головний тренер національної збірної, також не стоїть осторонь. Він сказав, це жахіття, від якого я хочу прокинутися. З такими словами, екс-тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко заплакав у прямому етері італійського телебачення. Нині в Україні лишилася його мама та сестра. Сам екс-футболіст перебуває у Лондоні і ходить на акції підтримки України. Давайте послухаємо, що він сказав. Quando sono arrivato in Italia. Мої родичі розповідають мені про те, що відбувається. Це жахіття, від якого я хочу прокинутися. Міста бомблять, вбивають дітей та старих людей, які не можуть виїхати. Це здається страшним сном. Здається, що завтра я прокинусь і повернусь до нормального життя. Але я розумію, що цього не станеться. Це реальність. Україна хоче бути частиною Європи. Це було наше народне рішення. Зеленський – великий президент, який веде нас до нашої свободи та незалежності.
І, до речі, маємо оперативну інформацію щодо Чернігівщини. ЗСУ на Чернігівщині звільнили 5 населених пунктів від російських окупантів, повідомляє оперативне командування «Північ». Ми ж продовжуємо, і я продовжу свою думку з приводу того, що дійсно багато футболістів, незважаючи на те, що і живуть за кордоном, наприклад, як Олександр Зінченко, Руслан Маліновський, продовжують грати за свої клуби, вони виходять з синьо-жовтими стягами, вони записують звернення до всієї Європи, аби світ почув нас, і, власне, також вносять свою частинку. Вони не можуть бути фізично тут, в Україні, але вони можуть внести свій внесок в перемогу України. Як ви, власне, ставитися до того, що футболісти допомагають українській армії, об'єднуються зараз? Кожен робить, що може. Наприклад, там навіть в соцмережах репостять якісь прохання про допомогу. Що ви можете сказати? Наскільки футбольний світ об'єднався на фоні війни і допомагає нам дійти до перемоги? Если мы видим, что весь мир сегодня объединился в рамках той агрессии, которая находится на Украине, то точно так же, как весь мир сегодня, футбол тоже, так же, как и все виды спорта сегодня, объединились для того, чтобы поддержать Украину. И каждый из них сегодня является патриотом, если он сегодня говорит и высказывается в поддержку Украины. Угу. І ось, власне, ми маємо відеозвернення футболістів, взагалі спортсменів. Прошу вивести на екрани і послухати, з якими словами вони звернулися до світу. Дорогі українці, дорогі херсонці, як ви знаєте, мій рідний город Херсон окупували російські війська. До цього там літали російські бомби, російські ракети. Люди, услышьте, це не шутки. Остановите его, потому что может быть поздно. Здравствуйте. Я люблю украинский народ. Я молюсь за тебя. Бог с тобой. Слава Украине. Герой слава. Украинцы, футбол клуб Барселона с вами. С вами. Бачите, навіть такий великий клуб, як Барселона, ось його представник заговорив українською мовою. Наскільки відчутна підтримка інших футбольних клубів, ось таких великих, як Барселона, там закордонних клубів? К сожалению, я не владею такой информацией. Но я могу сказать, что сегодня международное сообщество, по информации, которая есть у нас, собрала более 15 миллиардов долларов, которые профинансировала Украину. Из них 6 миллиардов поступило на счета Национального банка. Поэтому весь мир сегодня объединился против этой агрессии. І ось, до речі, щодо допомоги, власне, футболіст Девід Бекхем і його дружина пожертвували 1,3 мільйона доларів на допомогу українським дітям та їхнім матерям. Крім того, подружжя ініціювало збір коштів через власний благодійний фонд. Гроші будуть передані ЮНІСЕФ. Усіх небайдужих просять приєднатися до пожертвувань. Так, давайте ще поговоримо про те... Ага. Мені підказують, що є у нас синхрон Олександра Алієва, який говорив про те, про тих українців, які залишилися у Росії. Давайте почуємо його, а потім обговоримо. Рак і ворона, я знав вас мужиками, ви залишились мужиками. Я знаю, що ви патріоти цієї країни. Я впевнений, що у нас все буде добре. Ось бачимо, Олександр Алієв, який уродженець Хабаровська, наскільки мені відомо, уродженець Росії. Нині він сказав, що він не спілкується зі своїми рідними, зі своєю мамою, яка в Росії, і пішов захищати Україну до лав територіальної оборони. Як ви оцінюєте ось цей його вчинок? Героїчний? Да, я вважаю, що він герой, тому що я уверен, що він має теж український паспорт, і він є гражданином України. А задача каждого гражданина Украины в этот очень важный момент сегодня максимально собраться и помочь Украине для того, чтобы отбить агрессию, которая находится в нашей стране. Так, і ось, власне, почули ми його відеозвернення. В ньому ми, так би мовити, залишили
лише згадку про тих футболістів, які все ж таки виїхали з Росії і проявили свою патріотичну позицію. Втім, там була згадка і про тих футболістів, які, власне, мовчать, і на них, так би мовити, діє російська пропаганда. Ось багато футболістів, зокрема Віталій Миколенко, звертався у соцмережах до, так би мовити, популярних російських футболістів і, власне, говорив про те, що російські футболісти, ось вони несуть великий соціальний внесок, проте вони мовчать про війну в Україні. Зокрема, жоден футболіст російської збірної не сказав, що Росія напала на Україну. Спортсмен, який виступав на Паралімпіаді, вийшов у такій спортивній формі із значком Z, який цей символ, власне, на російських танках, які вбивають наших жителів. Що ви можете сказати про російських футболістів, які мовчать про війну? Я думаю, що вони просто продали патріотизм, який є, за гроші. Тому що їх удовлетворяє та зарплата, яку вони отримують. Вони не розуміють, що їх родина – Украина сегодня является одной из самых богатых стран мира. Мы сегодня являемся по благосостоянию, сегодня по нашим запасам наших недр, сегодня 11-й страной в мире. И сегодня именно эта агрессия ради того, чтобы забрать это богатство, которое принадлежит нам. Но эти футболисты этого не понимают. Они считают, что зарплаты им достаточно для того, чтобы прокормить себя в данный момент. Ви сказали, що ця агресія спрямована на те, аби забрати наші природні джерела, природні наші корисні копалини. Можете детальніше розповісти про це? Ну, ми сьогодні знаємо, що в 2012 році було заключення міжнародного сообщества по багатству, яке є в государстві. І государство Україна сьогодні займає 11-е місце в світі по багатству. И сегодня все это богатство, которое есть, это в том числе атомные станции, это газотранспортная сеть, это земля, которая есть, это все принадлежит украинскому народу. А агрессор сегодня пришел это все забрать. Пане Володимире, як ви оцінюєте ось цю тенденцію, що російські окупанти захоплюють атомні електростанції Чорнобильську, Запорізьку, АЕС? Що вони, власне, від цього хочуть отримати? Вони хочуть забрати той капітал, який, згідно статті 13, принадлежить українському народу, кожному українцю. Они хотят забрать себе для того, чтобы себе развить их инфраструктуру, для того, чтобы перерабатывать те богатства, которые есть в нашей стране. Мы должны помнить, что наша страна является первой страной в мире по запасам железных руд. Мы сегодня входим в десятку стран, которые сегодня обладают титановыми рудами. У нас на территории есть золото и другие природные ресурсы. И сегодня именно за этими природными ресурсами, в том числе за нашей газотранспортной сетью и за атомными станциями, пришел агрессор. Ну, ми переконані і сподіваємося, що агресору не вдасться ні захапати нашу землю, ні наші ресурси. Власне, наостанок іще хочу попросити вас, можливо, звернутися до всіх українців, трошки надати їм такої мотивації, позитиву. Все, що ви можете сказати нашим глядачам, прошу. Ну, скажу одно. Ми побідім. Но мы сегодня, понимая, что мы боремся вместе, должны все-таки думать и о завтрашнем дне, о единой национальной идее, о единой национальной идее благосостояния нашего общества, защиты нашей страны для того, чтобы каждый украинец жил после окончания и после победы в этой войне именно достойно, максимально богато в одной из самых богатых стран мира. Пане Володимире, я вам вдячна за розуміння.